ласка, пломбір горішок. Ой, дитино, та візьми собі щось найліпшої, ну та диню, вишню, щось таке. Та ні, тьотю. Скільки з мене? Гривня 50 буде. Ой, а в мене тільки 50 копійок. Ну, нічого страшного, я тебе запишу в зошит, потім донесеш. Ага, дякую, до побачення. Можна мені, будь ласка, дубайське манго, Філадельфія з інжиром і баблгам? Зачекайте, а у вас немає непереносимості лактози? Та ні, а що? Я мушу спитати, тому що ви берете морозиво на вершковій основі. Алергії на манго-маракую у вас немає? Нема. Цукор ви вживаєте без проблем? Та все я вживаю без проблем. Рахуйте мене, скільки з мене. Так, ну з вас 228 гривень. Недостатньо коштів, відхилено. Блін, не вистачає 20 гривень. Можна я пізніше занесу? А може готівкою є? Нема. А може у вас є криптовалюта? Ні. Може кредит, розстрочка, хоч щось. Та занесу я вам завтра ці 20 гривень. Ну що ви? Алло, поліція.